Змушена була покинути Крим, бо їй закидає тероризм. Кримська режисерка і акторка Галина Джикаєва поспіхом лишила півострів, бо на неї оголосила полювання російська ФСБ. Але переслідування загрожує усій її трупі. Деталі в сюжеті. Свобода – це способність розпоряджатися самим собою. А тобою всегда розпоряджається хтось або щось. Цю драму «Емігранти» у виконанні арт-центру «Карман» навряд чи ще колись побачить глядач. Авторці вистави, режисерці Галині Джикаєвій нині доводиться рятувати власну свободу. Тиждень тому жінку викликали на розмову співробітники ФСБ і звинуватили її у сприянні терористичній діяльності. Усе через те, що навесні арт-центр надав своє приміщення для курсів невідкладної допомоги на прохання громадського активіста Геннадія Афанасьєва, що затято виступав проти анексії Криму. Раз ми зв'язані з Геною і займалися підготовкою медичних працівників, значить, ми знали, що будуть терористичні акти, і готувалися до цього, і готувалися оказувати першу допомогу, коли будуть масові безпорядки і масові жертви. З розмови з ФСБ-вцями режисерка зрозуміла, що переслідування загрожують усій трупі театру. 15 акторів, серед яких є й неповнолітні, звинувачують у співпраці з режисером Олегом Сінцовим, якого зараз утримують у московському СІЗО і закидають тероризм. Галина запевняє, актори не брали участі ані в політичній, ані в громадській діяльності. На пікети на початку окупації ходили лише вдвох вона і режисер Антон Романов. Це їхня громадянська позиція. Через неї ж обидвоє відмовилися від російського громадянства. Поки висунуть звинувачення, режисерка чекати не стала, а просто поїхала з Криму. І ось вона вже в Одесі. Всю ніч не спала, але щаслива. Міст не було. Я сиділа на полу в автобусі кілька часов. У Криму вона покинула усе – роботу, друзів та рідних. Саме за них у Галини і болить душа. Каже, російські спецслужби там почали справжнє полювання на патріотів України. Арештовують без розбору, а іноді люди просто зникають. Вийшли з дому в тапочках, їх нет. Три чоловіка, активіста общественної організації «Український дом» пропали взагалі безслідно. Там є люди, яким це не подобається. Которые не принимают, они им пока молчат, пока тихо сидят, но это пока. Те, що відбувається нині на півострові, навіть російські правозахисники вважають надзвичайним тиском на громадськість. Представить себе, что можно организаторов медицинских курсов абсолютно гуманитарную миссию представить как часть террористической организации. Навіть в Росії достатньо трудно. Що робитиме в Одесі, Галина поки що не знає. Востаннє вона приїздила сюди до дядька ще зовсім маленькою. З відвідин його родини. І почне новий одеський період свого життя. Подумала, що все-таки краще почати життя заново, ніж скучно проводити його в Лефортово. Тетяна Милимко, Олександр Хоменко, Олексій Сорокін. Програма «Вікна» СТБ.